Славута – колишній завод з виробництва відомого в СРСР прального порошку «Лотос» господарського й дустового мила. Від складу із дірявим дахом тхне дустом, хоча в лантухах скопом лежать не тільки ці речовини, а й інші пестициди. І не лише на складі, а й просто неба. Працівники київської приватної фірми прибули в Славуту все це добро розкласти в надійні мішки та зважити. Хоча вже на око можуть сказати приблизну кількість ДДТ та решти пестицидів. Приблизно 40 тонн. Від почутого стає лячно, але спеціалісти запевняють, впораються. Було і більше. Головне спецодежа і захист, противогази і респіратори. Думаємо, за неділю зробимо. Що буде з небезпечним вантажем далі, вже не їхній клопіт. Будуть зложені і оставлені на зберігання, поки не виділять кошти. Коштів треба не те, що багато, а дуже багато. Пестицидів в області на різних звалищах та складах сьогодні приблизно 380 тонн. Щоб спалити тонну протрійників, потрібно до 50 тисяч гривень, каже працівник обласного департаменту екології та природних ресурсів Валентина Шебецька і пояснює, чому. До 2013 року ми вивозили пестициди, хімічні засоби захисту рослин на знищення за кордон до Польщі і Німеччини. Там технології по спалюванню цих небезпечних речовин. В Україні тільки розробляються такі технології. Звісно, утилізовувати пестициди в Україні було б дешевше, адже наша держава успадкувала після розвалу СРСР величезні звалища небезпечних речовин. І технології нашим спеціалістам відомі, і гроші на необхідне обладнання наче також знайшлися. Проблема в іншому, не на камеру, зізнаються столичні хлопці. Для такого підприємства не можуть знайти місця. Як тільки ділянку виділяють, проти будівництва повстають громади. Ніхто не хоче жити в смороді та ризикувати власним здоров'ям. Приміром, той самий гексахлоран або ж народному дуст. Дуст – це стійка хлорорганічна сполука. Вона може мігрувати на дуже великій відстані і накопичуватися в живих організмах. Проте еколог запевняє, коли дотримуватися технології, все буде безпечно. Недарма ж розважлива Німеччина чи Швейцарія звели на свої території такі заводи. А тамтешні екологічні експерти дуже прискіпливі до питань збереження довкілля. Втім, ніхто не говорить, що підприємство збудують на території Хмельниччини. А от що пестициди таки знищуватимуть, то місцеві спеціалісти обіцяють. Сьогодні ми в рамках виконання регіональної програми поводження з небезпечними відходами починаємо роботи з екологобезпечного збирання, перевезення, зберігання непридатних пестицидів. І сьогодні в Славуті якраз початок. Ще такі роботи мають проводитися в Гродоцькому, в Красилівському, Чемеровецькому та Кам'янець-Подільському районах. Гроші на утилізацію можна було б знайти і іншим шляхом. До прикладу, зваживши на досвід Шпулянської сільської ради на Черкащині. Там збирали певний час так звані природоохоронні кошти. Їх держава виділяє тільки на цільові витрати. То чому б не використати їх для очищення територій від шкідливих речовин? Світлана Поробок, Максим Захарченко зі Славути для інформаційного випуску.